Багато задіяно ветеранів в волонтерських центрах, де допомагають плести маскувальні сітки. Збираємо одяг, продукти, передаємо ветеранські організації, будинки ветеранів, передаємо переселенцям, передаємо посилки нашим захисникам. Продовжується тісна співпраця з відділами, службами Уманської міської ради, організацією Червоного Хреста, із підприємцями, із виробниками медичних препаратів України і міста Умані. Допомагаємо передавати медичні препарати в лікарні міста Умані і Уманського району, військові частини, через волонтерські центри «До перемоги», «Разом», владійний фонд «Переможний шлях», освітня фундація, передаємо нашим захисникам на передову. Багато роботи проводиться нашим волонтерським центром. Дуже багато було зібрано одягу, які передали людям, які потребують. Будинки ветеранів, дитячий будинок, підрозділи первинні ветеранські організації та і людям, простим людям, які заходять до нас, і якщо щось потрібно їм, вони отримують цю допомогу. Допомагаємо і по одиноким ветеранам, допомагаємо в побуті, допомагаємо придбанні і тих же самих продуктів, і оплати за комунальні служби. І в міській раді ветеранів іде прийом, чергування, приходять люди з різними питаннями про допомогу. При можливості ми її надаємо особисто, а якщо якесь складніше питання, звертаємося до відділів служби Уманської міської ради, які нам допомагають у вирішенні різних проблем. Актив, який працює, він працює не лише в міській організації, а він працює в тих колективах, в яких ми працювали, служили і продовжуємо з ветеранами тих колективів спілкуватись. Я хотів би відзначити активну роботу Миколи Григоровича як керівника нашої волонтерської організації. Ми отримали в свій час 500 продуктових наборів, яких передали, потім ще 300, отримували вітаміни і лікувальні, те саме, і передавали це нашим ветеранам і в лікарню нашим воїнам. Ще у нас є спонсор Берешовець Ярослав Олександрович, який очолює фірму чистої води. Він нам кожний вже багато років передає водяні фільтри, і ми вручаємо для наших ветеранів не тільки міста Умані, а й других районів. Ну, все, що можна, ми робимо. Будемо далі працювати. Ну, звичайно, міська організація сильна роботою первинних організацій. Я би хотіла відмітити нашу первинну організацію школи номер 11, тепер вже гімназії номер 11. Справа в тім, що з перших днів вторгнення дві наших ветерана праці, вчительки, працювали по виготовленню кікімор. Це Сербіна Валентина Яківна і Скоморох Алла Анатоліївна. Кожного дня, з перших днів до сьогоднішнього дня, вони виготовляють ці сітки. Я горда тим, що двоє наших учнів, підприємців, допомагають нам, чим можуть. Нашій первинній організації, ну і, звичайно, міській організації. Я єдине, що хочу звернутися до керівників підприємств, установ, підприємців, щоб не тільки морально, ну і матеріально підтримували наших ветеранів, тому що ветерани наші є дуже хворі, немощні, пенсія маленька. З першого дня збираємо скляні баночки для того, щоб на фронт передати нашим захисникам консерви. Збираємо пластикові кришечки, які будуть потрібні для виготовлення безпілотних літаючих апаратів. Відпочиваючи на річці Буг, збираємо лікарські трави, сушимо, робимо чаї для наших захисників. А коли дозрівають фрукти, сушимо яблука, сушимо інші ягоди, які теж, як добавка до раціону захисників, будуть передані нашими волонтерами. Наші волонтери нас надихають, організовують, підказують, що треба робити, як, що саме необхідне зараз в цю хвилину. І ми з радістю приносимо хоч маленьку, але кожен день користь.
І це тільки частина проробленої роботи активом ветеранської організації, волонтерським центром. Також в ветеранську організацію входять 63 первинних ветеранських організацій, відокремлені члени, які мають свої волонтерські центри, які теж працюють і вносять свій вклад в нашу перемогу над ворогом.